Це наш перший подкаст. Як ти почуваєш себе? Почуваюся чудово. Ми зараз знаходимося в приміщенні, яке в нашій громаді створене, ще не дороблене, але створене завдяки міжнародній діяльності, і ти в нас очолюєш міжнародний відділ. Як тобі взагалі твоя робота і цей напрям? Загалом подобається. Досить цікаво, але бувають моменти по-різному. Що тобі найбільше не подобається в міжнародці? Напевне, багато звітування. Оце прям писати дуже багато треба. Що цікавіше писати заявку, коли ти її формуєш, думаєш про неї, чи коли навпаки вже потрібно звітувати? Мені подобається, знаєш, що оце етап фантазії, коли ти собі ідеї накидаєш, ти думаєш, це буде так круто, я собі зроблю то, сьо. А потім, знаєш, це реальність як стіна. Ти такий, не так-то легко, як я собі це планував. Ти в нас вже працюєш Майже 2 роки. Майже 2 роки. В травні буде 2 роки, так. І як тобі... В скількох країнах ти побував за цей час? Трохи був? Трохи був. В нових, напевно, 3 точно. В тих, що раніше не бував, якщо з робочими візитами. Суть не в тому, що в країні. Суть в тому, що коли ти їдеш в ту саму країну по роботі, ти бачиш зовсім інше, ніж коли ти їдеш як турист. І оце ти в міську раду можеш попасти десь, де загалом обмежений доступ інших людей. І це прикольно. Оце ж ти можеш побачити, як інші люди працюють, як працюють конкретно міська рада десь в іншому місті, в іншій країні. Різниці, відмінності, схожості. Набагато більше схожостей, ніж я очікував загалом. Оце найприкольніший момент. Певно, що ти бачиш багато закритого. А тобі що? Мені здається, що це зовсім відрізняється, коли ти їздиш, чи люди нас часто їздять за кордон на роботу, чи відпочивати, раніше бувало. Це зовсім відрізняється, як на мене, тому що тут ти вимотаний, витиснутий в звичайному своєму такому середовищі робочому. Тебе дні плюс-мінус схожі, це рутина, декого рутина напрягає, але вона іноді тебе і ставить в якусь колію таку, що тобі трошки простіше орієнтуватися. Коли ти знаходишся серед великої кількості людей, дуже багато знайомств, треба запам'ятовувати, емоційно ти дуже навантажуєшся, як на мене. І дійсно багато схожостей, і багато таких є порад, які ми можемо робити навіть без грошей і покращувати процеси наші. От нас, наприклад, зараз є 8 побратимств, 8 партнерських міст. Ми ще працюємо над... Я планую ще над 4, з 2 ми так найбільш зараз найближче підібралися до того, щоб з ними партнеритись. А з тих 8, які твої партнери улюблені? З якими тобі найцікавіше? Я тут, певно... І чому? Скажу, найбільше це шведи. З ними ми найближче працюємо і найбільше всього. Нема улюблених. Тобто є ті, з ким я більше працюю, яких я більше знаю. Відповідно, кого я більше знаю, з тим мені комфортніше, мені з ними просто приємніше. У нас вже є свої нутряки, приколи, дзвонимо, переписуємося. Бо це зовсім одне, коли ти офіційно з людиною спілкуєшся, зовсім друге, коли у вас дзвінок, ви дзвоните в машину, чоловік ззаді, ти чоловіка її знаєш, за Марлен конкретно, якісь жарти туди-сюди перекидаєтесь, воно, напевно, в цьому плані ось ці партнерства, в них цікавіше, бо ти вільніше почуваєшся. Але загалом всі цікаві. Цікаво нове партнерство, коли починається, ти починаєш з новими людьми спілкуватися, теж як воно піде, ви ще притираєтесь, не знаю, як сказати. Але ти ще влучно підмітив, що це дуже втомлює, забирає багато ресурсу. Все-таки англійська мова не рідна, дуже важче думати на англійській. Хоча тобі добре виходить перекладати. Новий талант з'явився. Кращий за більшість нанятих професійних перекладачів, часто на заходах. Але от я теж, що мене здивувало, я не очікував, що це за годину все, мозок твій далі не годин нічого працювати.
Ну, ти кажеш про те, що є якісь такі людські моменти, бо дійсно потрібно трішки показувати свою культуру, свій якийсь простір. Також треба підлаштовуватись іноді під людей, запам'ятовувати їх, якщо говорити про саме наших партнерів. От є, наприклад, мені здається, в проектному менеджменті дві таких компоненти, основні складові. Одна – це дійсно якісно сформований документ, який ти подаєш, заявка. А другий – це от наскільки ти добре знаєш людей, оці якісь такі м'які фактори. Якщо, наприклад, там наша громада на хорошому рахунку, якщо там ми як спеціалісти нас знають десь особисто, то теж можуть іноді схилити шальку терезі до нас. Як ти думаєш, що тобі складніше дається? Класно вилизана заявка, чи там пам'ятати, коли в кожного день народження, чи якісь їхні там улюблена музика, і якісь смаки? Напевне, все дуже залежить від людей. Загалом я б сказав, що мені важче, напевно, пам'ятати оці дні народження, це все більше. Я не дуже в соцмережах люблю сидіти, переписуватись постійно, це теж не моє. Але вже коли про особисті зустрічі, якось воно все легко йде. Якщо вже так балакати за ці всі зустрічі міжнародні, коли українці з своїми партнерами зустрічаються, я бачу дуже велику помилку часто, що немає особистого контакту і зразу стараються вибудувати робочі стосунки без попередньо не познайомившись нормально навіть один з одним. Воно як ніби створює відчуження один до одного в інших громад. Я відчуваю, що в нас це трошки інакше йде. Ми стараємось не зразу в лоб говорити про свої проблеми і що нам треба, а просто завести розмову, познайомитися з людьми. І тоді вже воно через деякий час природньо перетікає в якісь робочі моменти. От це, як на мене, дуже сильна сторона, яка в нас є в нашій роботі. Які, ти думаєш, стереотипи змінилися в іноземців стосовно України, нас? Тому що дуже часто, насправді, люди, котрі чують про Україну тільки з новин, вони не мають дійсно персонального контакту, і коли у них з'являється партнерство міжмуніципальне з нашою громадою і з нами безпосередньо, ми стаємо тими, по кому розуміють всю Україну. Тобто, чи стикався ти з якимись стереотипами, чи, можливо, навіюваннями такими, що нам не притаманні, а вони думали, що ми є саме такими? Напевно, один з таких більших стереотипів, що, по-перше, це ніколи не кажуть в лоб, типу. Зазвичай ти відчуваєш більше, що таке про Україну, десь про українців думали. І, напевно, один з найбільших стереотипів – це те, що ми досить слабко розвинені, як не знаю, в тих самих в юридичному плані, в інституціях чи в технологічному. І видно, що іноземці цього не до кінця розуміють. То, що ми недавно згадували, що іноземці думають, що українці дуже сильно п'ють. Виявилось. Виявилось. Я навіть не очікував, що в них є такий стереотип, бо я думав, що це більш стереотип про росіян, але, певно, в якійсь мірі нас порівнюють за кордоном, якусь одну когорту скидають. А ти маєш на увазі, що технологічно вважають, що ми технологічно недостатньо розвинуті, так? Так. Що в нас, якісь застарілі технології тут використовуються, і це, хоча у нас фактично всі робочі моменти можна вирішити дистанційно. Набагато швидше, ніж у них часто буває. Ну так. Навіть в міській раді в нас електронний документообіг. Я з телефона підписую більшість документів. Так, в них теж більшість це все працює, але все одно не на такому рівні, як в нас. У нас дуже все швидко рухається, і ми, здається, ми до цього більш адаптовані. Ти ще знаєш якісь стереотипи, з якими ти стикався особисто? Напевно, теж корупція. Те, що це частково таке наше надбання, те, що ми отримали. І також, напевно, є ж цілеспрямована, що також російська кампанія про те, щоб зображувати нашу країну такими. І, наприклад, коли ми закуповували, нам німці перекинули кошти на те, щоб ми закупили автовишку,
І вони в шоці були, що ми це закидаємо на торги, що там на 50 тисяч євро ми створюємо окремо торги, які можна дивитися онлайн, слідкувати за ними. Для них це не є настільки великою покупкою, щоб було так багато погоджень. І в цьому сенсі, ну, ми бачимо, та ні, там, ну, у нас це нормально, ми це закидаємо на Прозоро, і воно в нас працює. Ну, люди також думають, що у нас війна, і коли люди уявляють війну, вони уявляють це, як в фільмах зображується, військових якихось. Ми ж знаходимося відносно в тилу, і оця нормальність процесів, також багато кого з тих наших партнерів, яким вдається сюди приїхати, дивує, наскільки ми можемо нормально жити і перемикатися між якимись подіями і думати про якийсь розвиток, не тільки про виживання, а створювати якісь проекти, ідеї, мати ресурс на них, в тому числі і людський. Чи помічав ти от в питанні війни, часто в них є цікавість до того, як Україна зараз перебуває в війні, як в нас побудований побут при цьому всьому. Вони часто про це все питають. І чи відчуваєш ти, що вони це беруть для себе, використовують, щоб з цього щось навчитися, чи їм просто це цікаво? Та? Чи вони стараються якось персоналізувати на себе оцей наш досвід? Залежно, як хтось просто для себе дізнається, хтось хоче використовувати. Пам'ятаєш, ми влітку були в Брюгге, і вони нам робили презентацію про свою, як вони систему опалення централізовують в місті. І я їх запитав, а якщо туди прилетить ракета чи дрон, тут в принципі недалеко до вас летіти. То вони так зупинились і почали думати: ми про це не думали, і добре, що ви про це сказали. Тобто, коли якісь відбуваються зміни, то вони можуть, в них, наприклад, в громадах, то вони можуть подумати: а тут, напевно, треба зважати на досвід України. В Швеції також, в них там, вони дуже багато вивчали про наші сховища, про укриття, як в нас воно функціонує, чи люди ходять до них, дивляться, що у них залишилось, чи залишилось щось. Недавно також ми їздили в Чехію і розповідали, вони будують там якийсь культурний центр в якомусь містечку Велике Міжріччя. І зразу один із мерів каже: а укриття? А вони такі: а для чого укриття? І почалася така розмова, що народ, вам реально потрібно укриття. Це ж, хоча з іншого боку, кілька років тому ми самі відкладали на останній план цивільну безпеку. Тому шведи дійсно багато цікавляться якоюсь такою безпекою, як в суспільство діє в час війни. Недавно мені прийшов також імейл на конференцію, запрошують в Німеччину в листопаді, теж розповідати про те, як ми діяли. І в Норвегію вони запрошували про це говорити. І в Швеції вже теж, здається, двічі давав такі лекції про те, як ми діяли, як ми організовувалися, коли почалося повномасштабне вторгнення. Тому з різних аспектів в людей є інтерес. Але навіть коли в нас було просто холодно, банально, чи не було електрики, то бельгійці теж питали: а як ви вдома, як ви обладнали свій побут? Є якісь зарядні станції, є якийсь там екофлоу, як ви підживлюєте інтернет. це більше люди, напевно, для себе цікавилися і переживали за нас, бо я думаю, що стосунки не тільки робочі вже тепер, а й дружні. Так. Мені ще, напевно, ти так розказував, що не особисто цікавився, я згадав, як вже про особисті розмови теж сиділи, балакали за укриття, за цю першу ніч, перші ракети, коли всі ходили в укриття, і їм було цікаво досить таке логічне питання: а що з тваринами? От в мене є собака, а як ви з тваринами поводитесь? І вони прям думають, напевно, про це більше, ніж ми очікуємо від них. Тому так. Взагалі, ми поговорили трішки про те,
як нам працюється, як ми вибудовуємо ці стосунки з партнерами нашими, як ми пишемо проекти. Для чого, як ти думаєш, що це дає громаді, що дає міжнародна зараз діяльність в теперішній час в Україні? Практично це часто виливається в прям грошовий еквівалент для громади. Ми отримуємо зараз, працюємо з німцями, ми отримуємо автовишку. Часто це проекти різного калібру, деколи щось менше, деколи більше, деколи це за щось можна купити, деколи це проведення навчань тощо. Але мені саме подобається більше думати, що ми збільшуємо свою репрезентацію у світі, ми показуємо, що ми вміємо робити, і що ми це головне, що ми це круто робимо. Мені здається, що коли ми беремося за якусь роботу, ми виконуємо її на дуже високому рівні. Це важливіше доносити, що українці круті. Мені оце подобається, коли вони дивуються з того, що ми змогли зробити. Ну так, і дійсно це така дипломатія на локальному рівні. Дуже часто доводиться виступати на якихось, мені принаймні теж, та й тобі, ти в Талліні теж недавно багато був на сцені. Коли дійсно ми можемо щось розповісти, і якраз в контексті того нашого європейського вибору, а ми, до речі, сьогодні ж говоримо ще в контексті річниці Революції Гідності, коли ми зробили цей європейський вибір, наше суспільство зробило його, про те, що напевно, ця європейська інтеграція, вона не тільки на папері має відбутися, не тільки просто прийняли ці кластери, проголосували і все. Тобто дуже важливо цей зв'язок між людьми і те, що наші навіть оці ж прості обміни вчителями чи молоддю, те, що люди додають один одного в соцмережах, слідкують, переписуються, спілкуються якось. То це теж, напевно, якось нормалізовує, тому що є багато різних сил в світі, які намагаються зобразити Україну якоюсь не такою. І коли цей образ України якийсь безликий для тебе, коли немає якогось конкретного обличчя, то, напевне, можливо, і можна легше повестися на якісь пропагандистські, якісь такі дестабілізаційні, якісь фейк-ньюс моменти. І коли є дійсно людська подоба, коли люди між собою можуть спілкуватися, то, напевно, їм простіше думати про розширення Євросоюзу і, можливо, спочатку ці бар'єри в головах зникають, а потім вже на папері це все фіксується. Нам треба показувати, що українська ідентичність, вона теж європейська, і взагалі, Європа – це не якийсь одна культура, це багато різних культур, вони просто між собою класно взаємодіють, і ми теж, я думаю, можемо стати крутою частиною цього всього процесу. Ми все-таки по цінностях ми ближче, ми дуже близькі до Європи. Нам просто треба зрозуміти, забирати, мені здається, трошки цієї меншовартості, і тоді воно піде швидше, краще. Треба віднайти цю українську ідентичність в європейському контексті. Я думаю, ми справились. Перший подкаст дан. Все.